Привіт, друзі! Сьогодні я вам коротко в дорозі поясню про деякі зміни, які відбудуться найближчим часом. Тому, щоб не пропустити найцікавішого, далі дивимося у відео. Всі ми, друзі, пам'ятаємо, і я вже про це говорив: що від 28 грудня, саме від сьогодні, в Польщі, відбувається локдаун, і є декілька нових обмежень. Посилання на ці обмеження я, звичайно, залишу в описі до, цьому, до цього відео. Але сьогодні мені один із підписників розповів свою практику, як, наприклад. Те, що ніби всі готелі і хостели зараз будуть закриті навіть для тих людей, які їдуть в делегацію. Але, наприклад, він зняв апартаменти, і як він їх зняв, і навіть заплатив гроші за це, а саме йому по приїзду дадуть підписати такий папірець, що нібито або ж він є працівником медзакладу, або ж лікується в якомусь якомусь медзакладі, і, скоріш за все, він це підпише, або ж він приходить військову службу. І от таким чином, друзі, готелі далі будуть працювати, ну але ж не всі. А тільки ті, що такі невеликі, і мають якісь такі подібні зв'язки. Також щодо роботи візових центрів в Україні, пам'ятайте, що 1 січня. 7 січня і 8 січня візові центри в Україні не будуть працювати у зв'язку із новорічними святами. І у зв'язку з цим розгляд ваших документів може ще бути продовжений на декілька днів більше, так як буде більше заяв, і візові центри не зможуть їх розглядати у святкові дні. Також, друзі, нещодавно я проводив опитування на своєму youtube каналі Ви його можете побачити ось на цій картинці. І це говорить про те, що більшість. Українців, які дивляться мій Ютуб канал, будуть святкувати новий рік за кордоном, як це буду робити і я. Ну і також деякий відсоток взагалі будуть не святкувати. Ну, не знаю, чому ніхто мені не відчитувався, але ось така статистика. Також щодо Нового року, ви пам'ятаєте, що в Польщі хотіли ввести поліційну годину, а саме комендантську годину, що від сьомої вечора до шостої ранку не можна було пересуватися. І також прем'єр-міністр Польщі Матеош Маравецький відмовився від цієї пропозиції і тепер вже цієї. Комендантської години на новий рік не буде, і також для тих людей, що мені присилають, ніби відбулися якісь зміни для перетину кордону, то вам би хотів підкреслити, що там додався один пункт про те, що ви можете бути звільнені від самоізоляції в тому випадку, якщо. Будете мати щеплення від коронавірусу, і ніяких більше змін не відбулося. Ну, звичайно, щеплень у нас поки що немає, ми їх не отримуємо. Можливо, хтось і отримує, але тільки не ми. І взагалі в Польщі влада говорить, що це буде добровільно. Але чи це так буде, ми далі подивимось. А зараз, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас залишились запитання, ви обов'язково можете їх написати в коментарях під цим відео. Ну і побачимось до наступного відео!